Василь Мазур протягом 20 років навчає дітей захисту України в селі Магдалівка Скалицької громади. Чоловік переміг в обласному турі конкурсу «Вчитель року 2023». Василь Мазур після початку повномасштабної війни вступив до місцевої тероборони. Він каже, перш за все хоче виробити в дітей практичні вміння. Люба теорія без практики, то можна сказати, що нуль. Тільки в практиці, коли діти бачать і самі відчувають все, і з ними навчаються, тобто дії з ними проводять. Вони, от, наприклад, перше, що автомат, навчальний автомат, коли вони вміють розібрати його, зібрати, вони знають, як він працює, як ним стріляти, вони ж того і не бояться. Вчителька початкових класів Юлія Золота перемогла у своїй номінації. Каже, працює з дітьми 9 років. Набралася досвіду від своїх сильних колег, адже це були кращі з кращих. Поділилася своїм досвідом, позбирали всі родзинки. Дуже приємно. І, звичайно, цьому всьому, що відбулося, я завдячую воїнам ЗСУ і Богу. У конкурсі цьогоріч взяли участь 55 педагогів. Найменше зареєструвалося вчителів уроку захисту України – 2 осіб, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Захист України – це, я можу сказати відверто, був завжди додатковим навантаженням для того чи іншого педагогічного працівника. Якщо він мав військову службу в армії колишню, він зрозуміло, що міг бути вчителем захисту України. Раніше цей предмет називався «Захист вітчизни». І ми насправді маємо приклад того, що не усі ще зрозуміли і відповідально відносяться до даного предмету. Конкурс проходив у 2 етапи, каже заступниця директора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Когут. У нас виконувались під час відбіркового етапу 2 конкурсних випробування – це тестування та практична робота. За результатами якраз і були відібрані вчителі для участі у фіналі. У фіналі виконується 3 випробування – це майстер-клас, методичний практикум та моделювання уроку. Далі фіналісти представлятимуть область на всеукраїнському рівні. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.